Доброго ранку, любі телеглядачі. Сьогодні в нашій рубриці «Сад-город» ми розповімо про багаторічну рослину родини рутових – це мандарин. Сьогодні ми знаходимось у дитячому ботанічному саду біля однієї з теплиць, де знаходиться ця цитрусова рослина. Батьківщиною мандарину вважається Китай, а в Європу мандарини завезли на початку 19 століття. Доросле мандаринове дерево висотою сягає від 2 до 4 метрів. Посадити його можна в декілька способів – за допомогою кісточок або живцювання, тобто посадити пагінець. Садіть мандарини, В принципі, можна в любое время. Садити мандарини, в принципі, можна в будь-який час. Але якщо ви будете садити з кісточок, вони у вас, звичайно, проростуть, але плодоносити не будуть. Тобто, треба брати або мандарин живцювати з дерева плодоносного, або на той, що ви виростили, все рівно прищеплювати плодоносний мандарин. Тоді будуть плоди. Можна садити в горщик, можна вирощувати вдома в будь-якому горщику. Доглядати, підрізати, тобто формувати як невелике дерево. І тоді він буде плодоносити у будинку. Якщо ви хочете таке велике дерево, природно вам буде потрібно або зимовий сад, або якась тепличка. Температура, при якій мандарин добре себе почуває і росте, це 20 градусів за Цельсієм. Але взимку, за словами пані Марини, температуру треба знижувати десь на 4-6 градусів. Догляд за цією багаторічною рослиною – це полив. А якщо мандарин росте у горщику, треба періодично рихлити землю та прибирати бур'яни. В принципі, цитрусові рослини можна підкормлювати круглогодично. Тобто, спочатку краще перед цвітінням і після того, як зняли плоди. В принципі, цитрусові рослини можна підгодовувати цілий рік, але спочатку краще перед цвітінням і після того, як зняли плоди, щоб він більше набирався сил. Тому що після плодоносіння природна рослина ослаблена, і їй потрібне підживлення. Берете спеціальне добриво, написано для цитрусових. Є підкормка спеціально коренева, є підкормка листова, тобто берете, розводите у водичці спеціальний пульверизатор і оприскуєте листочки. Цвітіння мандарина зазвичай припадає на березень місяць. У цей період крона дерева рясно всипана білими або кремовими квітами, що зібрані в кисті по 5-6 штук. Вони формуються в пазухах листків та видають сильний приємний аромат, що нагадує аромат бергамоту. Як тільки він відцвів, і дерево поняло, як тільки він відцвів, і дерево зрозуміло, що йому зайві квіточки не потрібні, зайві квіти скидаються, а ті квіти, в яких були зв'язані плоди, вони починають дозрівати потихеньку, і приблизно ось до грудня вони у нас вже починають, мають який прекрасний вид, їх можна вже їсти. В осінньо-зимовий період для підтримки імунітету дуже важливо поповнювати запаси вітамінів у організмі, а плід мандаринового дерева якраз є одним з джерел вітаміну С. Тож, посадивши в себе вдома таке багатолітнє деревце, ви можете забезпечити себе та свою родину корисними вітамінами на роки.